Американський автомобільний концерн General Motors шокує фондові біржі. Компанія збільшила обсяг публічного розміщення власних акцій до 478 мільйонів штук. Продаватимуть їх по 33 долари за кожну. Таким чином загалом отримують 23 мільярди доларів прибутків. Це наймасштабніше розміщення паперів на IPO. Заявку про розміщення паперів на IPO General Motors подала ще в серпні. Тоді мова йшла про 365 мільйонів облігацій. Але протягом останніх двох місяців керівництво компанії вирішило збільшити обсяг до рекордного показника. Нині рекордна лежить китайському сільськогосподарському банку. В 2006-му фінустанова розмістила на IPO акції понад 22 мільярди доларів. До таких дій General Motors змушує заборгованість концерну перед урядом Сполучених Штатів. У розпалі фінансової кризи General Motors отримала від американського уряду 50 мільярдів доларів грошової допомоги. Натомість більше ніж половина її акцій перейшла у власність чиновників. Головна мета цього виходу на IPO для GM – повернути гроші та зменшити участь держави в керівництві компанією. Аналітики прогнозують, розміщення акцій компанії пройде успішно. Головно на тлі зростання попиту на нову модель Chevrolet Велд. Цей електрокар отримав нагороду автомобіль року, і нині він найбільш затребуваний на ринках Сполучених Штатів.